Володимир Даль. Дівчинка Снігуронька. Жили собі дід і баба, і не було в них ні дітей, ні онуків. От вийшли вони якось у свято за ворота подивитися на чужих діток, як вони зі снігу грудочки качають, у сніжки грають. Підняв дід грудочку та й каже: «А що, бабо, якби в нас із тобою була дочка, то така біленька та така кругленька?» Баба на грудочку подивилася, головою похитала та й каже: «Що ж вдієш? Нема, то й узяти ніде». Але дід приніс снігову грудочку в хату, поклав у горщичок, накрив шматиною і поставив на вікно. Зійшло сонечко, нагріло горщичок, і сніг почав танути. Раптом чують старі, пищить щось у горщичку під шматиною. Вони до вікна, зирк, а в горщику лежить дівчинка. Білесенька, як сніг, і кругленька, як грудка. Та й каже їм: «Я дівчинка Снігуренька, з весняного снігу зліплена, весняним сонечком зігріта й нарум'янена». Дід і баба зраділи, вийняли її. Заходилася баба для неї хутенько кроїти та шити, а дід, загорнувши Снігуреньку в рушничок, почав її бавити та пестити. «Спи, наша Снігуренько, дівонько красуненько, з весняного снігу зліплена, весняним сонечком зігріта. Ми будемо тебе напувати, ми будемо тебе годувати, у барвисту сукню наряджати, уму розуму навчати». От росте Снігуренька на радість дідові й бабі, та така вже розумна, така вже тямуща, що такі тільки у казках і живуть, а насправді не бувають. Усе йшло в діда й баби як по маслу. І в хаті добро, і в дворі непогано. Худоби на зиму перезимувала, птицю випустили з хати на двір. А як загнали її у хлів, тут і скоїлося лихо. Прийшла до дідової жучки лисиця, вдала, що заслабла, і давай жучку благати, тоненьким голосом умовляти: «Жучечко, жучко, біленькі ніжки, шовковий хвостику, пусти в хлівець погрітися». Жучка, пробігавши у лісі за дідом цілий день, не знала, що баба птицю у хлів загнала. Зглянулася над хворою лисицею і пустила її туди. А лисичка двох курок задушила та з собою прихопила. Як довідався про це дід, то жучку відлупцював і з двору прогнав. «Іди, – каже, – куди хочеш, бо сторожувати, бачу, ти не здатна». От і пішла жучка плачучи з дідового двору. А жаліли жучку лише баба та дівчинка Снігуренька. Настало літо. Почали ягоди дозрівати. От кличуть подруги Снігуреньку в ліс по ягідки. Дід і баба й слухати не хочуть, не пускають. Дівчата обіцяють, що Снігуреньку далеко не відпустять, та й Снігуренька сама проситься ягідок позбирати та на ліс подивитися. Відпустили її дід і баба, дали козубок і пирога шматок. От і побігли дівчата зі Снігуренькою, взявшись за руки. А як у ліс прийшли та побачили ягоди, то про все й забули. Розбіглися в різні боки, ягідки збирають і перегукуються. В лісі одна одній голос подають. Ягід понабирали повні козуби, а Снігуреньку в лісі загубили. Снігуренька голос подає, ніхто їй не відповідає. Заплакала бідолашна, пішла дорогу шукати, та ще більше заблукала. От вилізла вона на дерево і кричить: «Агов! Агов!»
Іде ведмідь, хмистрі щить, кущі гнуться. Чого ти, дівчино, плачеш? Чого, красу, не ридаєш? Агов, агов, я дівчинка-снігуронька, з весняного снігу зліплена, весняним сонечком нарум'янена. Випросили мене подруги в дідуся, у бабусі, в ліс завели, покинули. Злазь, каже ведмідь, я тебе додому доведу. Ні, ведмедю, відказує дівчинка-снігуронька. Я не піду з тобою, я боюся тебе, ти з'їси мене. Ведмідь і пішов. Біжить сірий вовк. Чом, дівчино, плачеш? Чом, красу, не ридаєш? Агов, агов, я дівчинка-снігуронька, з весняного снігу зліплена, весняним сонечком нарум'янена. Випросили мене подруги в дідуся, у бабусі, в ліс по ягоди. Завели сюди та й покинули. Злазь, я доведу тебе додому, каже вовк. Ні, вовче, я не піду з тобою, я боюся тебе. Ти з'їси мене. Вовк і пішов. Іде лисиця Патрикіївна. Чого, дівчино, плачеш? Чого, красу, не ридаєш? Агов, агов, я дівчинка-снігуронька, з весняного снігу зліплена, весняним сонечком нарум'янена. Випросили мене подруги в дідуся, у бабусі в ліс по ягоди. Завели сюди та й покинули. Ой, красуне, ой, розумниця, ой, бідолашечко моя. Злазь на мерщій, я тебе хутко додому доведу. Ні, лисице, облесливі твої слова. Я боюся тебе. Ти мене до вовка заведеш, ти мене ведмедеві віддаси. Не піду я з тобою. Але лисиця навколо дерева кружляє, на дівчинку-снігуроньку позиркує, з дерева її зманює, а дівчинка не злазить. Гав, гав, гав! Загавкав собака в лісі, а дівчинка-снігуронька загукала. Агов, агов, жучечко, агов, агов, Люба, я тут, дівчинка-снігуронька, з весняного снігу зліплена, весняним сонечком нарум'янена. Випросили мене подруженьки в дідуся, у бабусі в ліс по ягоди. Завели сюди та й покинули. Хотів мене ведмідь однести, я не пішла з ним. Хотів вовк відвести, я відмовила йому. Хотіла лисиця виманити, я не дала себе обдурити. А з тобою, жучко, піду. Як почула лисиця собачий гавкіт, то так стрепенула хутром своїм, тільки її й бачили. Злізла снігуронька з дерева, жучка підбігла до неї, поцілувала її, все личенько облизала й повела додому. Стоїть ведмідь за пеньком, вовк на галявині, лисиця по кущах шастає. Жучка гавкає, заливається, всі її бояться, ніхто не підступиться. Прийшли вони додому. Дід і баба на радощах заплакали, снігуроньку напоїли, нагодували, спати поклали, ковдрою накрили. Спи, наша снігуронько, дівонько красуненько, з весняного снігу зліплена, весняним сонечком зігріта. Ми будем тебе напувати, ми будем тебе годувати, у барвисту сукню наряджати, уму розуму навчати. Жучці старі пробачили, напоїли молоком, гнів на милість змінили, на попереднє місце повернули, стерегти двір поставили. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк. Якщо не сподобалась, тоді дизлайк. Підписуйтесь на канал «Світ казок» і не забудьте натиснути на дзвіночок. До зустрічі!